Через його зони потрапили за кордон. На рубежі з Румунією прикордонники затримали двох молодиків. Інцидент трапився вночі. На вимогу охоронців кордону зупинитись, порушники не відреагували та вдались до втечі. Та вже за декілька метрів один із юнаків заплутався в колючому дроті інший подер куртку. Юнаків мешканців Одеської та Вінницької областей затримали та склали на них адміністративні протоколи.